Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Президент України Володимир Зеленський з робочою поїздкою на Дніпропетровщині. Спочатку він завітав до Кривого Рогу, тоді він прибув рейсовим літаком. За його словами, це перший політ, який здійснила авіакомпанія Windrose за маршрутом Київ-Кривий Ріг. Відсьогодні ці рейси будуть регулярними. Під час візиту глава держави побуває на об'єктах, які зводять та реконструюють за програмою «Велике будівництво». У Дніпрі президент візьме участь у засіданні Палати регіонів, Конгресу місцевих і регіональних влад. За програмою «Велике будівництво» у Дніпрі осучаснюють 104-ту школу. Підрядники вже підготували підфарбування, другий поверх та почали демонтаж старих вікон та дверей на першому. Директорка закладу каже, будівля давно потребувала ремонту, бо масштабного перетворення не бачила понад півстоліття. Зараз підрядники завершують гіпсокартонні роботи та шпаклювання, а столяри готуються встановлювати нові двері в класах. Після ремонту школа стане затишною та комфортною, з яскравими кабінетами, новою обідньою та спортивною залами. Впорядкують і територію НВК. На другому поверсі з'являться туалети для дівчат і хлопців окремо. Цього раніше в нашому закладі не було. Центральний вхід зміниться дуже, буде з пандусом обладнаний для маломобільних груп людей. І у дитячому садочку з'являться нові теплі поли. Діти повинні навчатися в комфортних та затишних умовах. Школи повинні стати сучасними освітніми просторами. За минулу добу ковід подолали ще 425 мешканців Дніпропетровщини, натомість захворіли 60 мешканців області. Найбільше випадків у Дніпрі, Кам'янському, Павлограді та Кривому Розі. Таку статистику дають в обласному департаменті охорони здоров'я. А в Україні кількість інфікованих знову зростає. За добу зареєстрували понад 1500 нових випадків корони. Це втричі більше, ніж учора. У списку антилідерів – Запорізька, Донецька, Харківська області та столиці. У той же час Кабмін пом'якшив карантинні правила і дозволив проведення масових заходів в жовтих карантинних зонах. А ще дозволив цілодобово працювати нічним клубам, кафе і ресторанам. Однак все це за умови дотримання дистанції. У кінотеатрах дозволено приймати відвідувачів, кількість яких не перевищить 2/3 місць залу. Іспанія відкрила кордони для імунізованих туристів з усього світу. Від учора, за новими правилами, аби перетнути кордони, людина має завершити повний цикл щеплення за 14 днів до в'їзду в країну. Як повідомляє іспанське видання «Ель Паїс», вакцина має бути схвалена Європейською агенцією з лікарських засобів та Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Нагадаємо, Іспанія – одна з найпопулярніших і привабливих для мандрівників країн. Однак вона дуже постраждала через пандемію коронавірусу, тому правила відвідування Іспанії різняться в залежності від регіону. Деякі з них встановлюють власні обмеження через спеціальний судовий дозвіл. Говорити правильно. У Дніпропетровському будинку-інтернаті відкриють перший в Україні логопедичний кабінет для дітей з інвалідністю. Облаштували його місцеві благодійники. Витратили на це приблизно 150 тисяч гривень. Переконані, якщо вчасно не виправити мовленнєві дефекти, дитина відмовляється спілкуватися, бо її ніхто не розуміє. А через це можуть виникати ще й агресія та апатія. Тож до кінця року у Дніпрі планують відкрити ще 6 таких кабінетів. Для того, щоб займатися сучасними інструментами, треба розуміти, як це робити. Тому ми не тільки будемо облаштовувати логопедичні кабінети, але ми будемо за кошти фонду і наших меценатів навчати на курсах по розвитку логопедів та дефектологів тих установ, де ми будемо робити кабінети. Заскочили прямо на робочому місці. У Дніпрі СБУ спільно з НАБУ викрили суддю одного з районних судів. Він продавав свою поблажливість до обвинувачених. За певну суму він виносив легкі вироки. Зокрема, на одному із судових процесів суддя запропонував адвокату однієї зі сторін закрити очі на порушення закону і винести рішення на їхню користь. Свої послуги оцінив у 2,5 тисячі доларів. Правоохоронцями задокументовано факт отримання всієї суми хабара суддею у службовому приміщенні. У межах кримінального провадження, порушеного за частиною 5 статті 368, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру.
Перемовини відбулися. Україна та Іран обговорили ситуацію щодо розслідування збиття літака МАУ. Іранська сторона запевняє, виплатить по 150 тисяч доларів компенсації родинам загиблих. Але українське МЗС наполягає не лише на виплатах, а й на прозорості розслідування. Україна разом з Канадою, Швецією та Британією вимагає повного звіту по катастрофі українського борту. Нагадаємо, авіатроща сталася 8 січня 2020 року. Лайнер виконував рейс з Тегерану в Київ. Але через декілька хвилин після зльоту літак впав поблизу литовища. На борту знаходилися 176 чоловік. Всі загинули. Жіночі секрети успішної кар'єри. Про це говорили в Кам'янському на молодіжному форумі «Територія сучасної жінки». Він пройшов за ініціативи молодіжної ради, а організатором виступило управління молоді та спорту міськради. Серед спікерів – відома спортсменка, директорка ресторану та керівниця комунального закладу. Подробиці у сюжеті. Лідерство, психологічна рівновага, здоровий спосіб життя, догляд за собою. Ці теми були у центрі уваги на форумі «Територія сучасної жінки». Цікавим та корисним стало для учасниць і спілкування з успішними та відомими жінками Кам'янського. Своїми секретами ділилася срібна призерка Олімпіади з академічного веслування, бізнес-вумен та керівниця Центру молодіжних ініціатив. Ті дві речі, можливо, про які б я хотіла сказати, да, ну такі найважливіші, да, в моїй роботі, до яких я завжди дотримуюсь, це от перше, це завжди слухати себе. Ми дуже часто там намагаємося умовно там, да, знайти як спосіб, як там побудувати успішну організацію, або як там щось зробити, як там досягти успіхів десь в якійсь професії, але дуже рідко запитуємо себе, чи хочемо ми цього взагалі. Какие-то неудачи, потому что они, ну, по-любому встречаются, случаются в жизни любого человека, нас стимулировали с двойными или тройными усилиями трудиться, вырываться в эту борьбу. Форум для жінок прийшов за ініціативи молодіжної ради Кам'янського. Він тривав два дні. Після всі учасниці отримали сертифікати та подарунки. Я вважаю, що це дуже полезне мероприятие, тому що я за ці два дні узнала просто масу полезної інформації, дуже багато для себе заметок зробила, і для сучасних жінок потрібно узнавати цю інформацію, щоб потім використовувати її в майбутньому. Усі дуже натхнені, очі сяють і хочуть стати справжніми лідерками. У них усіх це є, тому головне, що у них є запал та бажання. Тому це головне, і я думаю, що у них все вийде. Організатор форуму «Територія сучасної жінки», управління молоді та спорту, міськради там переконані. Такі освітні заходи мають проходити регулярно, аби жінки, які вже досягли успіху і побудували кар'єру, могли ділитися своїми секретами з молоддю. Мероприятие посетило очень многих известных и талантливых, успешных женщин. Участниками форума были молодые девушки от 16 до 35 лет. И очень прошло на одном дыхании, очень много полезного получили знаний, много было раскрыто тем. Організатори планують зробити такі форуми традиційними. Альона Вєтрова, Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». І поки що це всі новини. Бажаю бадьорого настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Починайте день з посмішки та не перемикайте.